Ви всі знаєте мою любов до таких експериментів. А тут прям аврориста Аврора. Воблер з Аврори, блісна з Аврори. Тут ось грузик, який я показував на передніх відео. І ось така бомба получилась. До речі, я покажу, як вона працює в воді. Вона класно себе поводить, тому що рибка не закручується навколо себе, а блісна якраз таки віляє хвостиком, наче це хвостик цієї рибки. Тому доволі цікава історія. Зараз покажу, як працює. Ось так вона себе поводить у воді. Грає непогано.